Посміхніться. Золото моє золотеньке. Ти думаєш, є де? Ти думаєш, є де? Ви відео знімаєте? Відео знімаю. О, не треба, я б їй хотіла їм по душам сказати, виключіть. Махання нічого не дає. Та ні, ви ще там і казали дещо. Говоріть, нічого не дає. Бачите, бояться вони преси, люди, а не коктейлів Молотова. От що я вам скажу. Вони бояться правди. Їм правда незручна, їм вона не подобається. От ми ходили з хлопцями, от є свідки в мене з собою. Хлопці ходили охоронці. Їм правда не подобається. Вони говорять різні нехороші речі. І все. І повторюють це невідомо за ким. Я кажу, ви б хоч включили голову і порозбиралися в ситуації. Ми не стріляли. Я кажу, а що люди самі по собі там вмерли. То не ми. Ну цирк на дроті. Полатовські війська. Розумієте, да. Для того нас ще потрібно вирізати тітку. Люди, я вам хочу сказати, що я прийшла підтримати вас, бо сьогодні стріляють вас, а завтра почнуть стріляти, не дай Господи, в музикантів і в мене. У мене є попередження про замах на моє життя. Є попередження з різних джерел, що є така провокація проти мене, що наші ж хлопці, мовляв, мають на Майдані зі мною щось зробити. Або викрасти, як інших активістів, побити, або застосувати зброю, щоб спровокувати течії всередину Майдану. Так що я вас хочу підтримати сьогодні. Сподіваюся на таку саму солідарність і підтримку мене як музиканта, волонтера, який від першого дня стоїть на Майдані. Дякую вам. Дякую вам.